Вітаю вас, друзі! Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, як завжди, буде одна з таких. Вона у нас сьогодні буде більш такого, ну не те, що метафізичного характеру, але от ми дуже часто збираємося з людиною цією, яку ви дуже добре знаєте, у неї багато облич. Дуже багато облич, і в кожне з цих облич іноді хочеться подивитися, але недовго, тому що в темні окуляри сильно довго не подивишся. Ні, можна, звісно, тільки ти там побачиш себе. Коротше, я вас надіюсь, я вас... В общем, у нас сьогодні ось так, друзі, Іван Семисюк, відомий український митець, художник, письменник, музикант, культуртрейгер, теле... Ну, це не теле, а скоріше ютуб-ведучий, да? А телеведучий – це скоріше Матюк уже, мені здається. Яке сьогодні з твоїх іпостасей? Вусаня. Вусань. Вусань. Націонал Вусань. Може, Вусань? Вусань. От я завжди, знаєш, думаю, як же весело людям, які народились в провінції Ухань. І всі кажуть, Вухань, думаєш. Вуханці. Вуханці. Вуханчуки. Вуханчуки. Всіх вітаю, радий тут знову опинитися і цікаво побалакати. Добре, і про що ж ми будемо сьогодні з Іваном Леопардовичем, як він це просить називати іноді? Правда, ти б якийсь леопард на себе вдягнув, Семисюк, до речі? Ну, ти ж не бачив мене в білизні. Я перекричу. Може, я весь леопардовий. Дай то Бог, щоб не... Ні, ну на останній нашій поїзді, да, ти в окремому номері був, я не бачив, це правда. Я людина консервативна, ніяких леопардів, у мене звичайні парашути. Звичайно, коричневого кольору, так? Да? Обикновені в полосочку. В полосочку, добре. Ну, от після обговорення кольору в білизні можна перейти до теми розмови. Да. Якщо серйозно, друзі, то ми вже багато разів з Іваном говорили про сутність нашого ворога. І насправді до цієї теми треба дуже серйозно повертатися, і зараз ми до неї повернемося. Я ще раз просто поясню, чому, друзі. Тому що, ви просто вдумайтесь, в Україні досі нема жодного профільного, там, не знаю, інституту, культурного інституту, я вже мовчу про політекономічний, який би займався вивченням Росії. Ви розумієте, що абсолютно більшість людей, які на щось говорять про Росію, вони живуть в світі wishful thinking, як то кажуть американці. Тобто, як їм здається, хто такі русські, а їх треба вивчати, якщо ми хочемо їх перемогти і знищити. Так, тому що у цього є практична площина, неможливо побудувати якісні ІПСО-компанії, наприклад, без дуже глибокого розуміння, хто вони такі, і розуміння це має виходити за політекономію і навіть за культуру. Просто от додам останнє, що скажу, і далі передаю слово Івану. От зверніть увагу, друзі, давайте тільки чесно, от, не будемо собі трендіти, правда? Які у нас успішні ІПСО на них? Ну, от, типа, історія з тими, хто здається в полон, ну, це історія фронтова, давайте скажемо, це не стосується їх внутрішнього населення. Чи може Україна, от давайте чесно скажемо, похвалитися якимись успішними такими, знаєш, смисловірусами, які би ми запровадили в російське суспільство? Ми змогли завадити їх мобілізації? Ми зробили так, щоб Росія збурилася через наші дії? Ми зробили так, щоб росіяни не хотіли там через свої причини йти вбивати українців? Давайте скажемо чесно. Ні. Ні, звичайно. І ми не могли цього зробити, тому що насправді, наскільки я вже зараз розумію, ІПСО, ну, це, звичайно, ювелірна робота, та? І для того, щоб цим займатися, треба мати, ну, прям дуже високий культурний рівень. От саме тому цим займався, знаєш, хто, наприклад, Британії в Другу світову війну? Письменники. Письменники. От власне, найкращі, так, найкрутіші, боже, я постійно не забуваю прізвище оцього, я зараз подивлюсь, вибачте, у нього таке норвежське прізвище, цей знаменитий дитячий письменник, який був одним з керівників розвідки британської, яка займалася от тими речами, розумієш? Так, да, і тому треба знати не лише от соціальні настрої, не лише якісь культурні фактури актуальні, але треба розуміти, скажімо, там і навіть якісь там, ну, не знаю, філософські історії, які у них там теж відбуваються. І треба слідкувати і за маргінальними мислителями, в тому числі, для того, щоб скласти оцю, знову ж таки, не побоюсь цього слова, метафізичну мапу цього ворога. Тому що там, всередині них, є певна вісь, на котру все решта насаджується, як шашличок такий. От. І доколупатися до цієї вісі, що... Що за скелет там, в глибині, і навіть більше, який кістковий мозок в цих кістках, та? Оце дуже-дуже важливо. І, ну, ти знаєш, ми з тобою часто про це говоримо, і
аналізуємо це як антропологи, можна сказати, і це цікава тема. І ми давно дійшли висновку, що звичайно цією вісію значною мірою є біль, що це така головна скрепа російської ідентичності – біль, але у цього болю є причина, звичайно. І якщо говорити про походження цього болю, то це, звичайно, скажімо, позиціонування от этого от русского міра як антитези всьому життю. Життю і, гірше того, буттю. Взагалі проявленості будь-якій. Тобто в цьому смислі русські, вони якби трансценденталісти такі, що через них от діє сила з-за межі буття взагалі. Тому ця схильність до руйнування всього і вся, і в першу чергу себе. І це цікаво. І вони в цьому смислі виступають як посланці небуття, посланці великого ніщо. Хаосу. І, я би сказав так, мінусу. От великого мінусу, так? Тому що, якщо європейська цивілізація вся, вона на підмурках філософії Платона, коли буття є, небуття нема, і цим все сказано, діалог Парменід, і європейська цивілізація, вона буттєва дуже, так? Вона така, я би сказати, созидательна, вона розбудовча. Про результат. Вона про результат, про ціле покладання, про рух кудись осмислений, осмислений, ну, до Царства Небесного, та? За великим рахунком. І до спроб Царство Небесне побудувати і тут, на землі. Та? Теж це такі от, утопічні проекти, котрі, між іншим, і подекуди відбувалися, як Сполучені Штати Америки, City on Hill, місто на пагорбі. Так? Це ж про це, насправді. Спроби побудувати ідеальне суспільство. Ми знаємо, що це ніколи не вийде побудувати ідеальне суспільство, та? Але коли ти от бачиш інтерв'ю з українською міграцією в Сполучених Штатах, всі в один голос кажуть, це країна свободи. Це країна свободи, свободи, свободи в усьому. От. І це, ну, можна сказати, що це і є ідеальне суспільство. У русських, звичайно, все навпаки, і вони як посланці цього чогось трансцендентного, невиразного, такої якби чорної вирви, вони діють як у ці якісь, ну, я би сказав, що це інфернальне вторгнення в цьому смислі. Вони прийшли сюди не просто так, а зруйнувати буття. І в цьому є програма. І не дарма вони володіють такими інструментами, як величезний ядерний арсенал. Я ти до твоїх слів додам, що от твої слова, до речі, дуже добре проявляються, по суті, в нинішній геополітиці. Тому що Росія сама по собі вже втратила навіть статус регіонального якогось лідера. Вона вже не може навіть банально, давайте скажу, там, в якійсь Вірменії скинути не, там, лідера, який їй не подобається. Да? Але от в чому вона лідер? Вона продовжує влазити в усі мінімальні тріщини будь-де, які є в бутті там цієї ж західної, будь-якої іншої цивілізації, і ламати, вбивати туди клин, пускати кров. Оце вони вміють найкраще. Так, да, і ти знаєш, в цьому смислі це есхатологічний проект, такий Росія в цілому, як, ну, як проект і культурний, і політичний, і так далі. От вони, знаєш, як предвісники, не знаю, Машіаха, Магді, там, не знаю, якогось останнього пришестя. У них Ленін має встати з мавзолея. Да, да, щось таке. Це, звичайно, це апокаліптичний проєкт. І вони прийшли, імовірно, втілити кінець світу. От я думаю, що у них таке ціле покладання внутрішнє. От. Тому вони так діють. Тобто... Як там писав Соловйов? Проснеться п'ятилапий піс-пісець, да? Який живе в северних снігах в Сибірі. Так, да? Да, ну, власне, власне. І тому, звичайно, ну, оцей проєкт його треба закривати, якщо ми хочемо опинитися в майбутньому. Причому, це розуміння є в нас? Чи є воно на Заході? Мені здається... Я думаю, що нема, тому що я от з ким не поспілкуюся, особливо у мене моя однокласниця приїхала з Франції, 20 років там майже прожила, і вона добре знає французів і культуру. Привіт, Єпер, великий, так. Да. Да, і ми, знаєте, теж говорили про це і з багатьма іншими людьми з інших країн, що ні, такого розуміння нема.
У французів точно. Вони занурені в цю от східноєвропейську романтику. Орієнталістику. Да. І для них от втілення цього є, звичайно, от та от вигадана в 19 столітті російська культура, російське мистецтво, російський там балет і так далі. От вони мають пієтет. Відно, після того, як їх обморозило трохи, значить, тоді... В 1812-му? Да, мабуть, це якби... Балет, піетет, хороша рима, кстати. Да, ну, мабуть, це така печатка, знаєш, що вони прониклися якоюсь до них такою повагою, навіть вони, ну, сакралізацією, типу, російської культури. Цікаво те, що дійсно оця фігура там Федора Михайловича Достоєвського, котрий, я впевнений, що в перекладах взагалі неможливо зрозуміти суть питання, про що він пише. Це треба бути дуже добре занурений там ту ж російську культуру, в культуру страждання, культуру смерті, культуру заперечення буття, щоб зрозуміти Федора Михайловича Достоєвського, да? Але менше з тим, в тих же перекладах, як якийсь жупіл, як чучело, це все якби популярне, тому що насправді не зрозуміле. От саме це і приваблює. Таємниця російської душі, котра є таємницею тільки тому, що буття не може зрозуміти небуття. І мені здається, от в цьому вся річ. Це якщо вже занурюватися в самі-самі внутрішні цього всього діла. Ну, звичайно, у цього всього є виміри і там уже і соціологія, і економіка, і так далі. І тому що навіть у ці моменти ми зараз і спостерігаємо з інтересом про те, як руйнується ося тканина їхнього ЖКХ. Це теж цікаво, тому що насправді от це матеріальний вимір цього повстання проти буття. От в чому річ. І це тканина реальності. І оця от субстанція, труби. Матерія, труби, ці нафтові, газові ці жили. Це прям неймовірно. Я цим зараз дуже зацікавився, і дійсно це прям там алярм. І це дуже добре. Ну, вони викликали цього демона і на свою голову, в першу чергу. Да, може, ці демони є вони? Ну, да, так і є, але ж небуття, на то воно і небуття, щоб не бути, правильно? Зникнути. От знаєш, я просто кожного разу, коли от вилазить там якийсь неадекват, там, от з них починає там орати. От я нещодавно провів експеримент, я порився в ютубчику і знайшов, значить, програму «Время» за січень 82-го року. І там вся класика жанру радянської пропаганди, Красна площадь, значить, такий журналіст, такий, знаєш, лицом такого доброго КГБшника, яким він і є насправді, стоїть такий, значить, спрашує з лицом збуханого КГБшника, який говорить: чого ви ожидаєте від нового 1982 года? І чувак починає шпарити, типу, в такому стилі, що, значить, типа, руководствуясь мудрыми решениями, там 20 там какого-то съезда ЦК КПСС, мы готовы к новым свершениям. До чого я веду? Все це смішно, тра-та-та. Но в кінці, як мантру, і один, і другий додає: но главное, чтобы был мир, чтобы было мирное небо, и чтобы не было войны. Да. От ще раз. Брежнівський есер 82-го. Пройде рік, і в 83-му році, ну, вже не прибрежнів, яка різниця, світ буде реально стояти навіть більше, ніж під час Карибської кризи, на просто от порозі ядерної війни. Був такий момент. Так. Ага. І, опять же, про мир. А потім ти дивишся на цих полоумних ублюдків, типу, ну, ядерна бомба, да, в труху, всіх убить, війна. Ну, це покоління після Другої світової, воно все-таки бачивши, пам'ятавши війну, відрефлексувавши війну, і все-таки, да, це ліж би не було війни. Да. І вона дійсно не сталася, оця велика світова. Вони були всі готові прорвати одне одного, ці два світи капіталістичні. Але? Мир и социалистический лагерь. Але покоління ж, ну, все, ця сторінка перегорнута, пам'ять ця... Третє покоління все забуває. Власне, от про це і мова. І, до речі, я ще хотів сказати на рахунок, ми почали з теми ІПСО і потреби глибокого занурення в культуру як таку, а відповідно і в ворожу культуру, так? Тому що мені здається, можливо, я не впевнений, але маю таку підозру, що у нас, можливо, не дуже, ну, правильно розуміють надзадачі ІПСО, тому що нема задачі обманути ворога. Це прикладні речі, знаєш. Да, а є задача насправді створити настрій, невловимий настрій. От, і працювати з такими матеріями, невловимий певний настрій. І вже в цьому настрої можна транслювати будь-що корисне. Але я розумію, що для цього треба, знаєш,
як ми теж з собою колись балакали, це продати душу. Та? А тому що у нас значною мірою дві душі, і нам є що продавати. Тому що є одна українська, яку ми обрали вольовим, грубо кажучи, якби актом, хай в лобках, та? І одна оця от душа булгаковця, корінного київлянина, і це все в нас теж є. Mm-hmm. От. І от цю душу, звичайно, бажано продати, і продати дорого. От. І у нас є така можливість, тому що все-таки у нас оця ідентичність російська, вона-то, звичайно, що... Никогда ничего ни у кого не просите, Иван Леопардович. Да. Сами придут и принесут. Да, да, да. Да. І все це в нас є. Для того, щоб це ізжити, це треба перетворити на бомбу і кинути на них, грубо кажучи, вот так от. Хренова історія, я тобі скажу, бо так багато, знаєш, як російська пропаганда розказує, що ми же те же русські, яких спеціально злые англосакси превратили в бомбу під русський мир. Ти розумієш, річ у тім, що в цьому доля істини є, тому що ми дійсно були колонією, ми дійсно були русифікованими, наші еліти дійсно вкалували на їхній імперський проект, на їхню культуру, котра без нас не відбулася би, і тому треба розуміти в цьому плані їхню логіку. Вони тут мають рацію свою викривлену, але це рацію. От. І це треба розуміти, треба прийняти, і від цього треба позбутися, але позбутися ефективно. Слухай, можна питання? От вчора опять виліз, до речі, я прям дуже проти, коли його сприймають просто комічно, Медведєва. Чому? Тому що він же виконує роль Жириновського. В чому роль Жириновського? Це не просто клоун і у расів, да? Це насправді те, що вони думають реально. От те, що вони хочуть сказати, але ну по якихось причинах так вони прям не зовсім говорять. Для цього у них є спеціально обучений чоловічок. Ну там ще є версія, що Медведєв ще просто по старій русській традиції розуміє, що він коли-то був царем, да? А якщо якби буде потім новий цар, то його вб'ють, щоб он там типу не... Так он і себе дурачка корчить. Ймовірно. Ну плюс алкоголік, це ж теж... Я не знаю, чи він алкоголік. Я не впевнений. Це більш... Менше з тим, хрін з ним, не про нього мова. Да. Він вчора видав черговий опус, де прямо вже, от такого я прям не пам'ятаю, написав, що ми ніколи не визнаємо українську незалежність. Скільки буде існувати український цей, ми завжди будемо воювати з ними, поки буде існувати українська та національна держава. І українці коли-небудь поймуть, що лучше бути, хай вони нас не люблять, типа, ну будуть з нами в одному государстві, тому що іначе вони будуть умирати, а ми, значить, і ця незалежність їх і вбиває, тому що ми через цю незалежність їх всіх уб'ємо. Я, чесно кажучи, такого прямого вже посила, в принципі, ніколи не знаю. Ти знаєш, ми живемо в унікальний час, коли машкари ці маски, вони скинуті повністю. Ніколи такого не було, щоб настільки відверто от роздяглася ця сутність, і вона була очевидна. Я дивився інтерв'ю з жіночкою українською, емігранткою вимушеною з Кривого Рогу, літня жіночка, вона її донька попросила поїхати в Болгарію, щоб ну просто не обтяжувати. Так. Як і вона сама каже, що нам, старим людям, краще поїхати в Болгарію, в Польщу, щоб не заважати навіть ЗСУ воювати, а то сидять, значить, по підвалах зі своїми там онуками, і нашим хлопцям значною мірою заважають. Річ не в тому. Але вона розповіла, що от вони співають в хорі таких от пенсіонерів в місто Варна, муніципалітет їм дуже допомагає. І оці були, спершу, каже, було не роз, навіть коли почалася війна, почали бомбити, і Кривий Ріг, і все. Все рівно не було розуміння, що все рівно було відчуття, що це якась помилка, і в цьому хорі в Варні вони іноді намагалися по старій пам'яті п'яти пісню «Ой, хто-то з горочки спустився». От, ну, знаєш, пенсіонерський хор. Радянський оцей спадок сприймали як свій. Але вона каже, от прийшов час, це було записано близько року тому. Я кажу, все, ця сторінка перегорнута. Ми вже точно не співаємо цих російських пісень. Ця сторінка перегорнута, хоча це носії у той самий, як сказати, совєтської от Криворожська, Донецька, як там був цей проект большевицький? Криворожська, Донецька республіка. Да, ну це от такої от айдентиті. От хтось з горочки спустився, шахти, терикони, оця вся от історія. Все. Вони все зрозуміли. Для цього був потрібен рік, рік страшної війни, і тільки от там щось клацнуло. Остаточно було зрозуміло, що це не помилка. А що саме в цьому їхня суть. Ну, дайте Бог, дайте Бог. Просто я ж кажу, от мені цікаво,
От я розумію, що там багато хто Медведєва серйозно не сприймає. Дарем, ну, друзі, і от він перший персонажів там нема. Це от, власне, абсолютно. А люди цього ніяк не можуть зрозуміти. Тобто, от мене так просто гнітить от нерозуміння абсолютної більшості, ладно, хрін з ним людей. Людей, які типу в медіечки працюють, які там чого ржоті, дебіли? Вчіть, зрозумійте, хто вони, що вони, нам їх треба вчить. Ми маємо розбиратися, хто кому какая башня, хто кому Андропов, хто кому не Андропов новий і так далі. Чого ви ржете? Вам смішно? Мені ні. Це наш ворог, страшний, екзистенційний, я треба вчить. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, алкоголік написав дурь. Ну давайте, клас, ребятки. Це просто огонь, ідея отак сприймати ворога. Ми тоді ніколи не переможемо, якщо ми не будемо в них розбиратися. Так, власне, і треба розуміти, що це не просто наш ворог. Це ворог буття як такого, і вони явно націлились на те, щоб зупинити історію, наприклад. Та таку мотивацію теж... Це неможливо. Все можливо, коли у тебе є скільки-то там, да, все можливо. Тобто вони можуть це зробити, і вони це відчувають, вони це знають, і от цим вони маніпулюють. І тим всіх залякують. От чому річ. Тому кінець історії, про котрий писав Фукуяма, він, звісно, має інший вимір. І от це цілком реальний шанс. Іване, задам тобі зараз провокативне питання. Да. От якби прямо зараз Господь Бог тебе спитав, Іване Леопардовичу Самісюк, у тебе є вибір. Я от ціною твого життя, твого особистого, я знищу Рашку. Ну, умовно кажучи, чи готовий ти, щоб цей світ згорів? От вони кинуть ядерну бомбу, їм кинуть от відповідь, все згорить пеплі ябрнення. Ну і Росії теж не буде. Ти готовий на таке піти? Щоб загинуло все, ти маєш на увазі? Ну, типа, да, але ціною смерті Рашки. Так все ж загине. Ну, да. Так, ну, який в цьому смисл? Людство не буде. Ціною свого життя, скажімо, я б, можливо, дійсно поклав би своє життя на те, щоб врятувати людство. Але у людства ще інші небезпеки, окрім Московії, насправді. Теж. І вони, скоріше, в технічній, в технологічній площині зараз перебувають. Це небезпека, з якою стикнулася людська свідомість, як така. Штучний інтелект, ну, да. Да, оці всі речі. Це серйозна розмова, насправді, ну, дуже. Да. І тут теж мало розуміння. От його теж не розуміють так, як і Московію не розуміють. От ми зараз про це, до речі, трошки згодом поговоримо. Зараз і про Росію, трошки під фіналом. Ну, це насправді це пов'язані речі, вони дійсно обидві есхатологічні. І не дивно, що це все розгорнулося фактично водночас. Московія зірвалася з ланцюга, і штучний інтелект вийшов на прямо дуже вже такий серйозний рівень. І наступні ітерації його там через 3 місяці, ще через 3 місяці, будуть ще більш, ну, я би сказав, інфернальними. Ну, з якої точки зору? Знову ж таки, ви маєте розуміти, друзі, що ці розмови, наче, це не просто там, як Русня любить поупражнятися в високій словесності. Ні. Ми намагаємося, скажімо так, всім тим подивитися це за відео, по-перше, заразити вас бажанням вивчати ворога. Не думати про те, що він такий, як ви хочете думати. І сподіватися, що потім буде так, як ви хочете. А вивчати ворога. Це, до речі, те, що британці дуже добре вміють. Реально вивчати інші народи. Настільки, що коли треба, можна навіть їх абсорбувати в найкращі частини. Подивіться, хто прем'єр-міністр Великої Британії зараз. На секундочку. Так. Це до того, що я маю на увазі. З приводу от Росії, повертаємось до нашої розмови. Дивись, дуже важливий момент. Ну, так ми говорили про метафізику, що от вони все побудовано навколо болі, смерті і так далі. І треба просто. От я перед тим, як ми далі підемо, от я ще один момент хотів поговорити. Дивись, от абсолютно очевидно, соціологічні опитування показують, що у них вклався новий суспільний консенсус. Тобто, грубо кажучи, Русня. У них, он пан Скібіцький з ГУР це підтверджує, вони спокійно набирають кожен місяць там умовні 20-30 тисяч добровольців, які добровольно підписують контракт. Чому? Тому що гроші. Тому що гроші, понятно, вони в основному з неустроєних всяких областей і так далі. А що ще з твоєї точки зору штовхає оцих людей? Чому у них нема оцієї історії, як в Афганам, Чечньою, першою і так далі? Чому це одно знаходяться ті, хто готовий, при тому, що небезпека вдвічі більше, насправді, ніж в Афганістані чи в Чечні, їхати і вмирати? Через що це відбувається? Ти знаєш, взагалі це складний такий клубок, ворог глибокий, ворог складний, треба це розуміти. І навіть у такий аспект, як, скажімо, я для себе вивів таку формулу, що, по-перше, це народ-боржник. Так? Так. Оце страшне слово «іпотека». Це найважливіше слово от їхнього, от, так сказати, битоухи. Іпотека. Величезні борги.
Далі. У них взагалі дивні і складні взаємини з оцією жіночою, так сказати, іпостасію. Тому що оця от супержінка, котра родина, та, вона має і певні виміри. Та, це влада, це водка, це іпотека. За великим рахунком, російський от мужичок, той самий, котрий преться воювати, це, ну, це кастрат. Кастрат, котрого родина каструвала. Каструвала, причому у всіх смислах. Молоді там складно заробляти гроші, та, ну, звичайні молоді, там, не айтішникам. У них теж проблеми, скажімо, наскільки я вивчаю цю тему, часто піднімається цей дискурс не, як це, невдовлетворенності чоловіків, та, тому що складно доступні жінки, складно будувати родини. Ну, коротше, хворе суспільство, величезний відсоток розлучень. Так. Прямо так. Там 80 там з чимось. От це все, якщо не ускладнювати, я би назвав таке чоловіче, точніше, колишніх чоловіків, братство кастратів. От, котре оця от оскаженіла мать-алкоголічка, і вона же шльондра їхня. З накачаними губами. Да, вона жене їх от туди насмерть. Ну, я думаю, тому що вона цим і харчується заради цього. Може, вона... не чоловіками себе хочуть відчути? З одного боку бабки, ну це понятно, те, що ти ж сказав. А з іншого боку, якщо ти кажеш, от вони такі прям кастровані тей властю матір'ю жінки. Да, і вони, і хочуть... вони на фронті це що, мужиком себе може відчути? Да, вони свалювають туди на війну, да? Від цієї страшної матері. Але, знову ж таки, це пастка, тому що, ну, війна – це теж жінка. Ну, взагалі їх перемелює отакий от молох дивний, така велика мать, я би так сказав. От. І от це теж те, що треба вивчати. Скажімо, наш феншуй український, він зовсім інакший. Звичайно, що Україна, вона вкрита такою, якби, вуалью, та? І ми, і наші вороги, ми теж невірно оцінюємо Україну, українців, тому що за цією пасторальністю, якоюсь рустикальністю, моє улюблене слово, селянськістю, аграрністю, вегетативністю, начебто, української культури, навпаки, прихована стара воїнська традиція, лицарська, фронтирна, така, фронтирна, шляхетська. При тому ще й республіканська от традиція. Оце теж цікаво. Так що він зараз на царство не вийде, ні? Монархів? Не знаю, у нас, сам знаєш, монархів, монархам не люблять дати копняка зі старих часів. Це правда. Короля обирали, якщо брати Ренесанс і барокко, коли ми були в межах, принаймні, Речі Посполитої, король був виборний, це нас ріднить з поляками, от така штука. Да, але це от повна антитеза. Тобто, за великим рахунком, можна сказати, що це такий платонічний проєкт від слова Платон, власне, Україна, як і вся Європа. От, і я би сказав так, що в філософічному смислі, от Сковорода, та? От він є бароковий, насичений любові до буття, пишний, сповнений любов'ю, та? І потягом до Царства Небесного мислитель. Російський, я би сказав так. Ломоносов? Ні. Я вважаю, що насправді от, це якраз один з філософів сучасників, він уже помер, це Гейдар Джемаль, з його доктриною фіналізму. До речі, це дуже цікаво, що все, про що ми зараз говоримо, він то якраз цей фіналізм, як доктрину, він і сформулював. Але що цікаво, в ісламському конфесійному оцьому дискурсі. Так, Росія скоро стане Москва-бадом. Я думаю, що це пов'язані речі, що саме в, скажімо, остаточно оформилася от ця смислова грібниця саме в ісламському контексті. І Гейдар Джемаль – це складний для розуміння філософ, це глибокий філософ, але якщо на нього подивитися навіть антропометрично, це чорт, звичайно. І це видно, це біс. І він чесний чорт, так би мовити, і він чесно називає буття ворогом. Ворогом людини,
Ну, це така доктрина. От, а звичайно, Україна в цьому смислі це зовсім інша історія. Це нащадок цивілізації Ренесансу і готики, хоч вона у нас і не проявлена, от що цікаво, але саме оця лицарський вайб, це звичайно романоготична історія, і вона в українцях є. Ага, хоча Ермака оці... подивишся, от такий прям вайб, прям от. Аж прям Колівщину хочете згадати. Ну, я скажу так, що просто йдеться про те, от, що таке добре, що таке погано для українця, який він робить вибір в критичних ситуаціях, що таке красиво, некрасиво, етичні, моральні всякі отакі вибори. Ну, шляхта, невроз свободи. От прям дуже інтересно. І свобода як вісь ідентичності. Не біль, як у русських, а свобода. Це теж цікаво. І нам теж треба себе осмислювати в цьому смислі. Теж важливо. Русські цього, звичайно, не считали з нас, так? Але і ми... Так вони, подекуди... нас, вони нам не дають права на життя, ти ж розумієш? Я чому згадав про цього, про той опус? Я згадав, от досі ця оптика, от цей кварталівський жартики про дівчину зі Скадовська. Так? Да. От, от так от вони бачать носії цієї малоросійської культурки. Хреново тільки, що вони, да, у нас при владі. Так. Да. Бачать, насправді, от внутрішньо, по суті, лицарсько-готичну формацію. А хто цю лицарсько-готичну формацію розуміє тоді? Ніхто. Давай так. Я розумію. А ЗСУ? Люди, які в ЗСУ? Ну, інакше, як око не може бачити само себе. Ну... ЗСУ – це лицарський, пардон, лицарський орден зі своїми усіми мінусами, зрозуміло. Там є аспект, знаєш, стройки, грубо кажучи, та, якихось таких гаражних взаємин. Там звичайні люди в основному, це ясно. Але ця внутрішня пружинка і... постійне усвідомлення власної свободи та і право на свободу. Оце дуже важливо. Це є в кожному українці, і ця, всі політичні практики за 30 років це підтверджують. У нас, в принципі, ну, оця, ну, як сказати, що королю, Копняка, та, той єдиний, хто два терміни стричав на троні, все-таки з другого пішов. От, шов, да. І за це можна подякувати, тому що він показав, що так можна. Це єдина людина з пострадянського тоді простору, да, яка, да, так зробила. Да. І це вже якісно відрізняли, хоча це Кучма, хоча це червоний директор, в принципі, плоть от плоті, mm-hmm, оця вся производственна еліта, так би мовити. Ну, він створив олігархат таким вигляді. Да. Але той факт, що він відпустив якийсь момент цю майже абсолютну владу, ну не абсолютно, звичайно, але... це Україна, тут не буває абсолютної влади, це був хороший приклад. За це можна йому подякувати. Ну, от. Ну, не буду дякувати, але можна подякувати. От. І це абсолютно різниця. Це абсолютно різниця. І от це саме те, чим відрізняється Європа від цього дивного проєкту під назвою Московія. Московія, між тим, і це точно не Азія, тому що оця антибуттєвість. Це азійський спосіб буття, це колесо. Я би сказав, що я не знаю жодної азійської культури от з таким антибуттєвим вайбом абсолютного мінуса. Тому що, буддизм, якщо взяти китайську, індійську, да, це навпаки, це диктатура буття, така циклічність, постійне народження, смерть, народження, смерть. Але ти ж маєш вирвати з нього? Так. Да. Це само з собою зрозуміло, що там мається на увазі і вихід з цього, з цієї циклічності. Але от від мінусування всього... Як смислу, так. Да. Ми говно, все говно і класно. Да. Я з таким не стикався. Тому навіть там, скажімо, взаємини з такою конструкцією, як сансара, наприклад, там в буддизмі, та, все-таки це не мінусування. Це розототожнення. А русські оце все, вони хочуть поставити великий мінус, щоб утворилася чорна вирва. Для них це повернення додому. От в чому прикол. Вони додому хочуть. От в чому історія. Черти хочуть додому? Так. Да. Я би сказав саме так. Добре. І от, щоб фіналізувати цю тему, власне, то як, з твоєї точки зору, на що нам давити, щоб не те, щоб достукатися, нам не треба до них достукатися, іноді от люди там... Треба скажуть, тільки впливати, достукуватися не треба. От я ж теж саме кажу, що, про що ви з ним хочете говорити? Нам нема про що ми з ним говорити. Але що, куди давити для того, щоб досягти, давай так, потрібного нам прикладного результату? Тобто ситуації, при якому, по-перше, ці уроди починають дивитися на самих себе,
коли око Саурона подивиться на самого себе, так, це по-перше, так, так. І почне гризти самого себе, і от тоді вони себе знищать ідеально, бо Росія ідеально створена для знищення. Тому от краще, ніж вона сама себе, не знищить ніхто. От що нам для цього зробити, щоб вони нарешті ублюдки на нас перестали дивитися, нарешті почали розбиратися між собою, казати проклята власть, прокляти там якісь і народи. Прокляти чи... ми. Прокляти от, ми, да. От що для цього треба? Знову ж таки, це питання до ІПСО українських і якості, але насправді треба створити певний, через певні інструменти, настрій. Є ж банальні речі, такі як «Руська тоска», да, знаменита. Це дуже важливий... «Руський сплін», як це британці називали. Да, да, це дуже важлива історія, котра якраз і може розгорнути їхню увагу всередину себе. Це те, що треба зробити, щоб це око Саурона зазирнуло в своє це пекло і почало розбиратися з само собою. Який може бути інструмент? Скажімо, висока поличка, мистецтво, там медійка? Ну ні, це зрозуміло. Але насправді інструменти є. Але, напевно, не слід їх прямо так зараз озвучувати. Вони існують, просто треба проявити кмітливість, і щоб хтось цим зайнявся. Угу. От. Ну, відповідь зрозуміла. Да. Тому, да, друзі, to whom it may concern, вивчайте Росію. І ще що хотів сказати, що насправді не треба з іншого боку і занадто глибоко колупатися в цій купі, ну, в цій гноярці, тому що на сьогодні, от в сучасному от, ізводі, грубо кажучи, російська культура – це АУЄ, це Блатняк, вона дуже побутова. Тому через високу поличку туди не зайдеш. Висока поличка – це для хороших русських, для оцінки. Цієї рефлексуючої міграції, котра вже зараз розуміє, що вони опять какую страну п'ялі, ага. І какую страну п'ялі. От про них, от про це, да. Це от тим, на какую страну п'ялі, да. Це вони створили його. З ними працювати немає ніякого смислу, з хорошими русскими, з творчістською імміграцією, це, ну, це нічтожество. От. Працювати треба з мужиком обикновенним із Подмосков'я, грубо кажучи. А от чим він наповнений, чого він хоче, чого він прагне, що його мотивує, які у нього взаємини з реальністю, де йому боляче, на це все можна надавити. Це взагалі не складно, просто якби... Тому треба стати русським для цього. Ну, для цього хоча б, знаєш, що можна зробити? Елементарно, хоча б просто-напросто читати уважно соціологічні опитування, які робить ВЦИОМ, друзі, Лівада-центр. Так. І, до речі, я, вибачте, закінчу думку, тут важливо що. Понятне діло, що коли там мова йде про політику, це проплачена хрінь. Но там же ж є прекрасний образ соціально-економічний, який там ніхто не підмальовує. Вони реально відповідають на питання. І якщо ви хочете розуміти це, то це треба читати, а не тупі мобіки, тупий медведь. Цього теж недостатньо. Потрібно пірнати в цю клоаку, в тому сенсі, що слухати там і шукати, і знаходити цей контент блогерів, котрі розповідають про своє життя і буття. От, таких доволі багато, і якщо послухати різних оцих мужичків, то можна скласти мапу взагалі, що з ними відбувається, що не так, на що давити. От. Але для цього треба мати живий антропологічний інтерес. Якщо ти будеш автоматично виконувати певні задачі, які ставить перед тобою командування, що треба там попути, тут обманути, там налякати, так не спрацює. Для цього потрібні антропологи, котрі от реально знають, що це таке. І я би навіть згірше сказав, що потрібні такі антропологи, котрі десь в глибині душі навіть люблять предмет свого вивчення. Це обов'язково для того, щоб науковець та, або дослідник ототожнював себе з предметом? Поринув туди, зміг ототожнитися, потім розототожнитися, щоб не стати цим. Та? Треба така от любов дослідника, да, антрополога. Пробковий шолом, так би мовити, української культури зверху, та? Але костюм папуаса, щоб, так би мовити, зрозуміти. А що має бути заброшено на цьому, зображено на цьому пробковому шоломі? Давай, куди доходить? Герб України, тризуб. Ну, що, просто герб, все, більше нічого, так? Ну... Я боявся, що ти Кучма скажеш, розумієш? Кучма – це такий трагікомічний персонаж. Да, Кучма тут... Хоча це важлива фігура, ландшафтна та для нас. Дуже важливо. І з плюсами, і з мінусами. Я, до речі, знаєш, яку цікаву штуку про Україну зверну увагу? От якщо взяти наші 5 президентів, 6 вже, то перші 3 родом з села, другі 3 вже з міста. Рустикальні і ну, вже урбаніти. Кравчук, село Волинь, Кучма, село Чернігівська область, Ющенко, село, це, господи, Сумська область.
Янукович, це вже ПГТ. Єнакієва. Потім Петро Олексійович і Зеленський, да. Який скривував. Але розумієш, це місто? Ні. Це радянська. А, Турчинов теж. Янукович, це ще ПГТ. Що я кажу? Це теж, напевно, ще сили. Радянське місто. Турчинов. Радянська, він же був президентом. Радянська урбаністика – це не урбаністика. Це урбаністика робочих посілків. Це не міста. Міста – це те, що Дніпро, має це місто? Площу, має ратушу. Дніпро – це місто? Має завжди площу, ринок. Та? І Дніпро – це величезний робочий посілок. Це, не погоджуюся. Саме маленьке містечко на Галичині, яке виглядає як село для людини з Дніпра, насправді є містом. А Дніпро значною мірою є особленням цієї концепції великого робочого посілка. По-перше, це місто. Давай так. Це щось особливе. Я не хочу апелювати там до Катеринослава, але все-таки це було місто величезне, було, і в 18-му, да, 19-му столітті. Але в цілому радянське місто – це не місто. Та по своєму внутрішньому наповненню. Та хрін з тим радянським. Я тобі кажу, що подивись, яка цікава ідея, історія. Що перші троє з села, далі вже всі з міста. Просто умовно. З міста. Розумієш, пам'ятаєш, ми колись Ростислава Мартинюка згадай, як він бачить українське село. Так, він таку. Він бачить українське село як прямого нащадка містечка середньовічного. Так. Тому що невідомо, хто з села, а хто з робочого посілка. Насправді, можливо, люди з великого українського села – це якраз навпаки носії глибоко всередині міської етики, старої, старожитної, але міської. Ющенко, да? А оці от ребята з городов рускоязичних, так? Це етика робочого посілка. Можливо, все навпаки. Я це все просто апелюю до цікавих процесів, які завжди... Формально ти правий. Урбанізації, певною. Формально ти правий. Ми ж урбанізуємося, насправді. Хоча саме парадоксальне, друзі, що в Росії рівень урбанізації вищий, ніж в нас. Він уже фактично... у них села не існує як фактор. У нас ще досі воно є. Так, як фактору нема. 70-х років. Початок 80-х. Це була епоха якраз оцих письменників-народників. Шукшина, ага. Васілія, потім Білова і ще цілої низки людей, котрі плакали за тим вегетативним суспільством, котре зникло. Руський Север, за котрим був Вайдот серед руського націоналізму 80-х років і так далі. Малта помалту доїдемо. Руський Север вони убилися, більшовизм убив. Це була дійсно варта уваги цивілізація. Це був їхній шанс на перекодування культурне. Це була дійсно культура... Залишки Новгородської республіки, я б сказав. І відносно навіть новгородської культури. Туди не дійшло оце кріпосне право в такому тотальному цьому. Там десь Архангель чи Вологодщина знала клас вільного селянина. І тому їхній побут з двоповерховими ізбами, коли людина опиралася на свої сили і так далі, це була зовсім інша порода, яку не можна назвати московитом. Вони її вбили. Фізично. Причому фізично. Так, просто фізично. Це, до речі, те, що очікує нас, нагадую, друзі. Окей, я ще хотів встигнути з тобою зачепити, ти ж у нас лудіт такий, да, я так розумію. Який... Я за кнопочний телефон. От, за кнопочний телефон. Може, тоді вже оці, от, знаєш, які дискові. Алло, Я позвонив Щербіцькому. Що ти маєш проти штучного інтелекту, Семисюк? Я маю проти надлишковості в технологіях. Ми втрачаємо себе, ми втрачаємо оцю, знаєш, якби таку суто побутову відповідальність перед самим собою. Для мене це образ двері з довідником, чи як це правильно сказати, коли вже навіть двері тобі не треба зачиняти. Розумієш? І це вже питання, де починається людина, де вона закінчується, і нахрен вона взагалі потрібна. Тому я маю схильність і любов до старих автомобілів, котрі не думають за тебе, а котрі ти сам ними керуєш, та? І за всі помилки ти відповідаєш, і всякі такі речі. Плюс сам розумієш, що інтернет, він забирає значну частину, навіть уже більшу нашої уваги, а наша увага – це і є ми. Власне, по суті, да. Оцей пучок направлений, і от незрозуміло з чого туди, це і є ти. І воно нас пожирає, це раз, і це забирає емоційну, взагалі сердечну цю силу. Людина стає якби додатком, котрий наповнює цю дивну сутність. А штучний інтелект, розумієш, проблема в чому? Що користуватися штучним розумом, досі не зрозумівши, що таке розум в цілому, мені здається, це проблема, це виклик. Спершу треба чітко розуміти, що таке людина, що таке розум, як він працює, відповіді консенсусу загальнолюдського серед якихось інтелектуальних, технічних еліт, не знаю, його нема.
Але от у нас на горизонті з'явилася дивна історія, якій ми ради не дамо точно, це 100%, тому що ми своєму розуму не можемо дати ради. І це проблема. Ну, скільки людство існувало, стільки воно осмислювало поняття розум, мислення. І от це, хоча ти мені зараз кажеш, що розум і мислення – це не тотожні речі. Богдане, ми знаю, не перше людство, яке існує на цій землі. Були цивілізації, котрі було і загалом. Це саме може статися з нами. І ми підемо на нове коло пошуку відповіді на це питання. Якесь із людств його дасть цю відповідь, безумовно. Ну, хотілося б, щоб це було наше людство. От, але ж у нас є московити. У нас є московити, у нас є оці димні, з таким демонічною присмаком оці нові технології, достатньо стрьомно. Але все-таки, як знаєш... А може воно навпаки навчиться рак лікувати? Оця монотеїстична взагалі концепція, що оця незмірно маленька оця от точка Божої присутності в людині, оцю безкінечно могутню оцю от грибницю, цю от якусь там, знаєш, сенсоричну, от, все-таки має перемогти. Це чудо. Ми живемо. І Україна – це, до речі, от маніфестація чуда конкретно. От і подивіться на оцю всю драму дворічну, принаймні, та? І ми, ну, складно заперечувати існування чуда. Я все-таки більше прихильник історії вибору вільних людей. Я все-таки от про це скоріше. Чудо? В чому тут чудо, друже? В тому, що просто... Нас не мало би бути. Друже, а чому? Для цього є конкретні причини. Потужні. Дивись, ми пережили, по суті, за останні 10 років, там і, по суті, когнітивну катастрофу, падіння якості от виборця або електорату, навіть гірше скажемо, просто це дніще таке було пробите. Це все мало бути розчавлене під власною вагою, та, на що і розраховували ці упорі русські. Цього не сталося. Дивним чином, оця пам'ять лицарська з середньовіччя, вона раз і проросла і таким буйним світом. А може це просто покоління наше з тобою, яке виростало в 80-х, 90-х, все-таки на от раптом вибусі українського? І ми не слухали... Ключове слово українського, тому що оцей український код, він і є лицарський. Тому ми говоримо про одне і те саме. І це чудо, тому що насправді був розрахунок, вже все ж було очевидно. Всі як оця класика жанру, там, Київ за 3 дні. Хоча русські такого не казали, от, но в цілому був розрахунок. Вони казали так, я це теж пам'ятаю. Ну, Україна, ну, що там, що там? Да, отак вони нас бачили, і це дійсно величезна потуга, та? І це прямо жесть, і, але, опа, і дивні співпадіння, і те, що вони не змогли нас прорахувати, незважаючи на достатньо сильний оцей аналітичний апарат їхній, там, спецслужби і так далі. Агентуру пряму. Безліч прямої агентури. Ну, як? А от так от, добрий вечір. Територія чуда, це очевидно. І так діє небо тут, в нашому цьому вимірі. Тому... Небо – поняття з цивільної авіації, друже. Ну, і не тільки цивільної. Тому, так, да, я так думаю. Це є приклад того, як може працювати це щось маленьке. Давид і Голіаф, та класична біблійна історія. Ну, да. Коли щось дуже маленьке, дивним чином перемагає щось просто безкінечно сильне. Ми ж не така і маленька, насправді, знаєш, при всій повазі. Ну, знаєш, от маленькі – це, наприклад, балтійські країни. Ми – ні. Да, ні, це зрозуміло. Але за балтійськими країнами, з іншого боку, стоїть ніби як блок НАТО, та, а за нами – ні. Ну, теж от такі моменти. Коротше, складно. От, але це факт. Це факт. Ну, визнаємо тоді, окей, хорошо, хай це буде чудо. Ну, це чудо, друзі, має відростити ще більше зуби, пір'я, я не знаю, кігті, бажано позвонити. Бажано ядерну зброю, да. І оце все нам мати. І ми маємо розуміти свого ворога, і я дуже вдячний ублюдку Медведєву за те, що він нарешті чітко і ясно написав. Якщо зараз не вийде, вони спроблюють через 30 років. Не вийде через 30, через 50 спробують. Тому нам потрібна якісна аналітика, причому дуже глибока, в тому числі і аж до філософського, і аж до, грубо кажучи, там, теологічного типу виміру. От ми цими намагались так трошки займатися. Нема. Цього нема. Є. От ми ж це робимо. І будемо робити грубо більше. Грубо кажучи, при ЗСУ має бути підрозділ антропологів, кацапологів, теологів, філософів, котрі би у цю мапу реальності такої самої от глибинної складу. Спецпідрозділ «Балалайка». Я це назвав в своїй книзі колись спецпідрозділ «Відділ метафізичного спротиву» при СБУ. Так і назвав.
Добре, дякую тобі дуже за розмову. Це був Іван Семисюк, відомий український митець, і фінову таймін, і кацаполох. Да. Побачимось, почуємось.